Майже два десятка років рівнянка Віра Володимирівна не робила вдома ремонту. Навести лад у власному помешканні жінці заважає негода. Щоразу навесні, коли тане сніг, та у дощову погоду в квартирі протікає дах. Розпочалось усе з під'їзду, а згодом капати зі стелі почало в коридорі та кімнаті. Я кожен рік бігала, вже ніхто нічого. Ну, приїдуть, там листочок наклеять і все. А в хату як тікло, так і тікло. От потім зал перебралося, тіче кругом. Ну, бігала в комунальне управління, були з інженерного відділу, сказали, що треба капітальний ремонт, а коштів на це дали відповідь, що немає. Минулоріч Віра Володимирівна не витримала, назбирала грошей і запросила майстрів, які перекрили дах над її квартирою. Ціну рубероїду жінці врахували в квартплату, однак після зими покрівля знову почала протікати. У ЖЕКу постійно немає грошей, вже дивитися не хочуть, свариться ті. От погано. В Хомка були, в замах Хомка по будівництву були, обіцяв, що приїдемо, щось зробимо, і до цієї пори ніхто навіть не явився. Так само Хомко сказав, що приїду до під'їзду, збори зробимо, ОСББ, тільки одне вихід, що покриється криша. Ну, ми чекали на зустріч. Однак так її і не дочекались, тож невірна жінка звернулася до громадського контролю. Прослідковується певна тенденція. Вже багато разів їжджу, коли ми їздимо на такі схожі об'єкти, квартири, бачимо, що влада, ЖЕКи реагують не завжди однаково до одних і тих самих людей. Якщо це одинокі люди, якщо це пенсіонери, якщо це інваліди, вони обслуговуються по остаточному принципу. Якщо це якісь заможні люди, якщо це люди при владі, завжди в них порядок і гарно. Хоча з іншої сторони, такі люди, як пенсіонери, вони найбільші платники. І завжди ЖЕКи вимагають, у випадку чого, завжди подають в суд, що неплатільники і так далі. В даному випадку ми маємо жіночку одиноку, яка дійсно платить, і вона хоче завести той довгий час, який вона живе в цій квартирі, звичайних, нормальних людських умов існування. І дуже хотілося, щоб на це звернула влада.